хочу звернути вашу увагу на трагічну подію, яка, на жаль, сталася. Ми отримуємо щодня чимало таких новин, і ось ця новина застала і наш телеканал. Війна нікого не щадить. Захищаючи Україну від ворога під час бойових дій під Бахмутом, загинув наш колега, співробітник телеканалу «Київ» Олександр Савученко. Він пішов боронити державу від окупантів з перших днів повномасштабного вторгнення. Батькам не розповідав, що воює, казав, що виконує редакційні завдання, їздить різними містами і селами, телефонував до близьких лише тоді, коли у слухавці не було чутно вибухів. До війни Олександр працював на телеканалі «Київ» міжнародним редактором. Ще раніше на телеканалі СТБ, потім в інформаційному агентстві «Франс Прес», пізніше вже на Суспільному. Робив аналітичні сюжети, зокрема про економіку та політику. І на початку липня Олександр відправляв відео нашим колегам з фронту. Казав, важко, але оборону тримає у найгарячіших точках. Про його смерть стало відомо саме сьогодні. У захисника залишилися вагітна дружина і батьки, старший брат Віктор, бабуся. Висловлюємо найщиріше співчуття рідним та близьким нашого колеги. Слава українським захисникам! Був завданий авіаційний удар всього в кількох метрах від КСП. От в цій хаті я спав, але це сталося в день. І з літака скинули бомбу, коли ми всі були в бліндажі. Десь метрів за 10 від бліндажа. Отака воронка. Десь метрів 6 завглибшки. Отаке ще раз. Тут ще лишилося з нашої хати. Так, Донецька область, біля Горлівки. Ось так виглядають наші позиції після обстрілу. Обстріл вівся касетними боєприпасами. Після них усе палає. Село Зайцеве, Донецька область, біля Горлівки. Російські окупаційні війська рівняють це село з землею. Після удару з градів та обстрілу мінометами по цьому селу був завданий авіаудар.